такі сюди. Давай. Ми зараз спочатку там інтерв'ю брати. Зараз там до СБУ, ми тепер дещо запитаємо, підемо зразу до СБУ. Шановні громадяни, отут ми в місті Луцьку піймали одного із братів Кононовичів, які регулярно возять допомогу в ЛНР, ДНР, підтримують сепаратистську діяльність на окупованих територіях російської держави-завойовником. Що ти кажеш на це? Законів України не порушував. Ніколи. Ніколи? Ніколи. Ніколи. І брат не порушував? Ні. Чому тоді вас розшукує СБУ і міліція? Мені невідомо про це. Відомо? Чому, ну, тоді ми зараз... чому ти, перебуваючи на окупованій території, зовсім по-іншому висловлюється, ніж зараз? Скажи мені, ти заявляв, що в нас російськомовних на Волині, русскоговорящих, убивають, режуть. Було такое или нет? Что вы сейчас делаете со мной? Что мы с тобой делаем? Мы тебя режем, чи что? Мы тебя сейчас нормально ведем до службы безопасности Украины. Что вы меня трепаете? Идемте в СБУ. Мы идем в СБУ. Сейчас идем в СБУ. Все, я не могу Сьогодні з друзями прогулювалися, верталися з вокзалу, йшли по вулиці, бачимо, йде знайома нам людина, яка постійно висловлювалася негативно про Україну, брала участь в сепаратистських діях проти України, і яку, наскільки я знаю, розшокували правоохоронні органи, саме СБУ, закликала до сепаратизму в Україні Кононович Олександр. Його зустріли і як законослухняні громадяни вирішили провести його в Службу безпеки України. Ми йому запропонували, він погодився і пішов з нами, і ми його віддали, на що отримали подяку від працівників Служби безпеки. Інший брат Кононович розпосудив заяву про те, що його брата викрали, застосовували силу і так далі. Приблизно десь 150. Він прийшовся з нами до СБУ, на що всі люди бачили, зі мною було ще три моїх друга, і ніякої фізичної сили до нього не застосовували, і зразу відправили, ну, до працівників СБУ. Все. Ще останнє питання. Що ви очікуєте, які реакції від СБУ, які дії? Ну, надіюсь, закриють цього сепаратиста клятого. Добре, дякую.